У міському виставочному залі з'явилася мистецька машина часу. Потрапити на проспект Карла Маркса чи на вулицю Леніна тільки 100 років тому стало можливо завдяки художнику Миколі Рябоконю. На його картинах історія криворізьких вулиць та життям промислового гіганта. Ця виставка стала подарунком для усіх, хто цікавиться історією рідного міста. От ці картини, я би хотів, щоб вони були постійно в експозиції, тому що це город, наша історія, який був город 100 лет назад, еще в советское время писал наши криворожские дворики, находил такие уголочки, а потом они исчезали. Это близко мне. Проект начался в 2012 году. Было написано несколько картин. Идея так была: те виды, которые очень плохо сохранились на открытках фотографиях, как бы представить в виде живописи, разукрасить и придать им новое такое вот звучание. Сейчас на выставке представлено 42 картины. Это 4 основных тематики. Это знаковые объекты города, это общие виды, это Криворожский рудничный район и это улицы города. Картини Миколи Рябоконя красномовно свідчать про глибоку любов до Кривого Рогу, а місто відповідає взаємністю. Відкриття виставки зібрало багато друзів та поціновувачів мистецтва. Звісно, узнали і нинішню Карла Маркса вулицю, і Леніна вулицю, некі там перекрестки. Впечатлення найзамечательніше, тому що дійсно, так як Николай Петрович любить город, і так як він його зображає, не зображав ніхто. Тому це пам'ять на віка. Двойственне відчуття. И правдивости, и вымысла. Но, по-видимому, такой жанр, как собирание по крупицам исторической автентичности, вот это получилось. Для художника подія стала подвійним святом, адже він зміг не лише поділитися своєю творчістю, а й відсвяткувати свій день народження у колі однодумців. Разом з подарунками іменинник приймав найщиріші побажання. Николаю Петровичу завжди желаю іскренне тільки одного, даби він був здоров, даби його не покидало желання творити, создавати, працювати. Ви знаєте, що він автор унікальної колекції «Криворожські дворики». Ну от зараз ми його бачимо ще в исполнении одного большого криворожского, очень важного в историческом плане проекта. Митець запрошує прогулятися криворізькими вулицями історичної давнини усіх, хто так само палко закоханий у свій рідний Кривий Ріг, як і він сам.